користуєшся електроприводами? Опалюєш газом? Обігрівайся безпечно, щоб зберегти життя і майно. Служба порятунку 101. Відповідальність рятує життя. 16 березня цього року на виконання доручення прем'єр-міністра України від 27 січня цього року за номером 2768/1/21 та окремого доручення ДСНС України від 27 січня цього року за номером В2 про позапланові перевірки у власності, володінні, користування яких перебувають готелі, пансіонати, хостели, будинки для людей похилого віку та осіб з інвалідністю, працівники Богуславської РСГУ ДСНС України в Київській області, було проведено позапланову перевірку будівель та території ТОВ «Темп», ТОК «Гончарі» та база відпочинку «Сонячний Бір» за адресою Київська область, Богуславський район, село Дибинці, вулиця Ланок. Під час заходу рятувальниками перевірено стан первинних засобів пожежогасіння, комплектацію пожежних щитів, протипожежним інвентарем, утримання електрогосподарства, забезпеченість об'єкта протипожежним водопостачанням, а також наявність та працездатність систем протипожежного захисту. Особливу увагу звернули на стан шляхів евакуації. Основними причинами пожеж у житлових будинках є необережне поводження з вогнем, несправності та неправильна експлуатація приладів газопостачання та опалення, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації побутових споживачів електроенергії, використання факелів та паяльних ламп для відігрівання замерзлих труб центрального опалення, водопостачання чи каналізації. Служба порятунку 101.